В Україні пропонують запровадити ліцензування лікарів. Це третій етап медичної реформи. До розробки концепції долучили і самих лікарів. Про це сьогодні говорили у МОЗі. Все чула Ірина Розова. Ліцензування лікарів як альтернатива бюрократичній атестації має вирішити проблему якості надання медичних послуг, стверджують у Мінохорони здоров'я. Там розробили законопроект, згідно з яким кожен лікар має отримати ліцензію на лікарську діяльність. Процедуру ліцензування чи зміст ліцензування я би розклав на три складові. Лікар чи лікарка має працювати в лікарні, в поліклініці, як ФОП, байдуже, але має займатися, працювати за фахом. Друге. Лікар чи лікарка зобов'язані проходити той чи інший безперервний професійний розвиток. Лікарі тепер відповідальні особисто за своє професійне вдосконалення. І третє – це є складова наявності чи відсутності скарг, нарікань, якихось кримінальних проваджень тощо. Вирішувати, кому надати дозвіл, а кому ні, має спеціальна ліцензійна рада з 30 обраних медиків. Вона розглядатиме і питання позбавлення ліцензій. Утім, безперервний професійний розвиток та іспит у перехідний період – головні умови для отримання і підтвердження лікарської ліцензії. Професійне ліцензування лікарів потрібно, щоб ми з вами, пацієнти, отримували кращу медичну допомогу, кращі послуги, для того, щоб лікарі, які нам їх надають, були більш професійними. Однак, за словами експертів, на якість лікарської праці насамперед впливає сувора реальність сучасної медицини, відсутність ліків, обладнання та можливості зробити точні аналізи. І цю проблему культура стосунків між лікарем і пацієнтом ніяк не вирішує. Без якісної діагностики, без якісних ліків, без точних аналізів, ну не може лікар зробити щось доброго для пацієнта. Який би він розумний не був, як би він не хотів це зробити. І тому оці всі потуги замінити атестацію, ліцензування, це все перекладування однієї бумажки на другу. І як ці 30 лікарів будуть вибирати, ліцензувати, ну, не знаю, професора Тодорова. Як професор Тодоров прийде, розказує їм якусь отримати ліцензію. Повний перехід на ліцензування має відбутися за 5 років. До розробки концепції нової системи доступу лікаря до професії долучили 1000 практикуючих фахівців, які внесли і свої пропозиції до майбутнього законопроекту, подальшу долю якого вирішуватимуть новий уряд та парламент. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко. Подробиці телеканал «Інтер».